Вітаю усіх глядачів, які доєдналися до ефіру Першого Подільського. Час розповісти про головне із життя Хмельниччини за цю добу. Про важливе та актуальне. Далі у випуску. Аварійні відключення електроенергії на Хмельниччині тривають. Наразі 600 тисяч споживачів Хмельницького обленерго щонайменше кілька годин на день залишаються без струму. Це пов'язано із ракетними обстрілами росіян, які відбулися 10 та 22 жовтня. Як наслідок – пошкоджені об'єкти генерації. Тож, до чого споживачам електроенергії слід бути готовими? Дивіться далі. Вперше за 8 місяців війни уся Хмельниччина відчула наслідки ракетної атаки ворога. 10 та 22 жовтня через влучання у критичну інфраструктуру було пошкоджено об'єкти генерації у Хмельницькому та Шепетівському районі. В одну мить 400 тисяч споживачів Хмельницькобленерго із 600 існуючих залишилися без світла. Нині ситуація все ще напружена, щодня відбуваються аварійні відключення. Нам доводиться залучати тимчасові схеми заживлення, а вони не настільки потужні, і вони, скажімо так, ми не можемо через них забезпечити можливість транспортування того об'єму електричної енергії, який потрібен населенню одночасно. Аби стабілізувати ситуацію, працюють усі аварійні бригади Хмельницькобленерго. Споживачів просять набратися терпіння та не панікувати. Натомість слід бути більш свідомими у використанні електроенергії, адже роботи попереду ще багато. Це може бути специфічне обладнання, тобто або досить потужне, енергоємне і специфічне виготовлення, щоб навіть його, маючи наявності на складі, його замінити, транспортувати, зробити – це досить складний процес. Тому в залежності від того, як швидко відновляться ці об'єкти, ми можемо тоді перейти навіть на нормальний режим роботи і тоді, скажімо, відійти від самого поняття, якого відключення. Ситуація ускладнюється і великою кількістю підприємств, які споживають чимало електроенергії. Погодинно ми пропрацьовуємо з усіма енергоємними підприємствами, тому що також потрібно врахувати, що економіка потрібно працювала, і зараз умовно досить багато, це досить великий пул підприємств, також в тій чи іншій мірі працюють на оборонні об'єкти, тобто вони займаються забезпеченням виготовлення специфічної продукції, елементарного харчування, тобто і тут потрібно це враховувати. Тож поки аварійні відключення продовжаться, краянам варто подбати про альтернативні засоби освітлення – свічки, ліхтарики, сонячні батареї та акумулятори. Через перебої з електропостачанням громадяни запасаються альтернативними джерелами енергії, в тому числі генераторами. У Хмельницькому попит на них невпинно зростає, кажуть фахівці. Як обрати хороший генератор та у скільки обійдеться його встановлення, дізнавалися наші журналісти. Анатолій – власник готельно-ресторанного комплексу у Хмельницькому. Поки місто оговтується від чергової атаки на енергетичну інфраструктуру та переживає аварійні відключення світла, у його закладі горять вогні. Усе завдяки генератору, розповідає підприємець. До війни він використовувався півтора години часу за 9 років. Під час війни ми вже декілька разів його запускали. Утримання його великих коштів не несе за собою. Затратна частина сьогодні по диспаливу десь приблизно на годину трошки більше 2000 гривень. Є підприємство і воно працює, щоб не зупинятися. Все-таки ми надіємося на перемогу. Нам потрібно мати якесь альтернативне забезпечення електроенергії. Як прогнозують в «Укренерго», побоювання залишитися повністю без світла цієї зими безпідставні. Однак віялові відключення можуть продовжуватись і надалі. Тож до робочих днів без живлення електрикою готуються і торговельні центри міста. Встановлюють альтернативне світло. Сьогодні підключаємо дизель-генератор потужністю 50 кВт. Зараз є трохи проблеми зі світлом в місті і люди скупляють генератори, щоб можна було працювати, навіть коли немає електрики. Ще рік тому установки для вироблення електричного струму у Хмельницькому не користувалися популярністю, розповідає керівник електромонтажної організації Сергій. Генератори стали затребуваними з початку повномасштабної війни, а надто з 10 жовтня. Насамперед цим займаються підприємці. От також це популярність має і серед побутових споживачів у зв'язку з тим, що мають люди багато дров'яних котлів, і це потрібно виключно для того, щоб забезпечити технологічний процес опалення будинку.
Найбільшою популярністю користуються генератори на бензині та дизелі. Однак перші дешевші та слабші. Проте для приватного будинку, каже фахівець, такий варіант – те, що треба. Ціни на них стартують від 14 тисяч. Щодо дизельних генераторів, то їх беруть для підприємств, яким потрібна велика потужність. Вартість такого стартує від 60 тисяч гривень. Ще половину від цієї суми доведеться віддати за встановлення. Максимальна ціна приєднання генератора на сьогоднішній день становить орієнтовно 30 тисяч гривень. Це робота і матеріали. При купівлі обладнання потрібно звертати увагу не лише на ціну, а й на потреби споживача. Необхідно визначитися, як генератор буде використовуватись, адже від цього залежатимуть такі параметри, як потужність, вид палива та тип запуску. Чи готові хмельничани до планових та й аварійних відключень електроенергії? Та чи запаслися уже свічками, ліхтариками та генераторами? Дізнавалися журналісти Першого Подільського у рубриці «Питання дня». Через атаку ворога на енергетичну інфраструктуру на Хмельниччині можливі відключення світла за сталим графіком. Чи готуєтесь ви до цього та як саме? Ну, по мірі можливості, тому що генератор придбати, на жаль, немає можливості. Але в мене є невеличкий акумулятор з LED-лентою. І є свічки, це все, що я можу, на жаль. Звичайно, що готуюся, обмежую використання електроприладів в вечірній час, в пікові години. Роблю все можливе, щоб економити електроенергію. Не готуюсь, приймаю так, не буде, почекаю. Готуємося, павербанк, зараз дали телефони, щоб постійно були заряджені, закупили свічки, все. Обов'язково. Придбаний і інвектор, і генератор, все підряд. Так, готуємося, відключаємо ввечері ті прибори, які не дуже ніби як необхідні. За виключенням, щоб приготувати вечерю, повечеряти і так, все. Свічки купили, все, світло кругом повідключали, все зайве повиключали, дарма світ не палимо. Через атаку ворога на енергетичну інфраструктуру на Хмельниччині можливі відключення світла за сталим графіком. Чи готуєтесь ви до цього і як саме? Ну так, як все населення Хмельницького закупили свічки вдома. І до інших тем. У Хмельницькому судитимуть 38-річного водія тролейбуса, котрий у травні цього року спричинив ДТП на перехресті Старокостянтинівського шосе та вулиці Шевченка. Водій електротранспорту, прямуючи із залізничного вокзалу до центру міста, з'їхав із дороги і врізався в електроопору. Тоді внаслідок аварії на місці події загинула 53-річна пішохідка. Ще декілька осіб травмувалися. Наразі слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту СУ ГУНП у Хмельницькій області вже завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт скерували до суду. Обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. Слідчі головного управління Національної поліції Хмельниччини спільно із співробітниками управління стратегічних розслідувань в області викрили і повідомили про підозру кам'янчанину, котрий вимагав кошти у місцевої жительки. Чоловік вигадав неіснуючий борг у 300 тисяч гривень і погрожував потерпілій розправою та пошкодженням майна у разі несплати коштів. Жінка змушена була покинути межі області, побоюючись за власне життя. Зловмисник продовжував тиск по телефону. Наразі правоохоронці збирають та фіксують докази у справі. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Двох туристів з Хмельниччини, котрі напередодні заблукали у горах, врятували надзвичайники із Прикарпаття. 24 жовтня ближче до вечора до служби порятунку в Івано-Франківській області надійшло повідомлення про те, що під час спуску із Говерли двоє осіб втратили орієнтир та потребують допомоги. На їх пошуки вирушили четверо оперативників із пошуково-рятувального відділення СМТ «Ворохта». ДСНСівці знайшли мандрівників та супроводили їх до безпечного місця, звідки ті рушили до тимчасового прихистку. Комунікація між громадами та благодійниками. На Хмельниччині реалізували інтерактивний проєкт із промовистою назвою «Мапа потреб». Діє він у рамках партнерського майданчика міжнародної допомоги і вже має позитивні результати.
Проект «Мапа потреб» реалізований фактично у вигляді сайту для швидкої та ефективної комунікації між громадами, які прийняли переселенців, та міжнародними донорськими організаціями. ОТГ вносять інформацію до єдиної бази даних про запити ВПО, які у них проживають, а донори зі свого боку пропонують те, чим можуть допомогти. Це дозволяє забезпечувати переселенців усіма необхідними речами та продуктами у короткі терміни. Ми маємо комунікацію вже близько 70 фондів. І ці фонди, вони всі мають доступ до цієї інтерактивної мапи. Відповідно, вони вже зараз починають включати по ній роботу. Уже активно надходять підтвердження від міжнародних та українських благодійних фондів про готовність співпрацювати з громадами області в тих напрямках, які необхідні їм для забезпечення комфортного життя переміщених осіб. Є активні громади, є активні голови громад, які максимально залучають донорів, ну, є інші, які там не зовсім розуміють і не зовсім знають, як це зробити. Відповідно, йде таке трішки несправедливе розподілення гуманітарної допомоги. Інтерактивна мапа якраз допомагає це врегулювати, тому що кожна громада внесена і кожен відповідальний в громаді вносить туди своєчасну інформацію. Відповідно, донори бачать, що потрібно в тій чи іншій громаді, здійснюють між собою комунікацію, і цю комунікацію бачимо теж ми. Кожен благодійник відтепер може побачити чіткі потреби у громадах області. Відтак відбуватиметься безперервне надходження допомоги саме туди, де вона потрібна. Досвід Хмельниччини виявився досить успішним. Цей досвід вже перетягують міністерства. Тож я не буду казати, яке саме, але вони вже зараз у нас перепитують, як це працює, переймають досвід і вже включають себе в роботу теж. Це буде загальна всеукраїнська мапа. Інформація на карті щодо потреб та кількості внутрішньопереміщених осіб, які проживають у громаді, оновлюється що 2 тижні. Зараз на Хмельниччині проживає майже 97 тисяч переселенців. Ще у квітні колектив Хмельницької міської лікарні поповнився талановитими фахівцями із тимчасово окупованих міст України. А зараз вперше у закладі нейрохірург із Херсону Олександр Черпак виконав операцію із усунення дефектів черепа пацієнта. Детальніше про непросте відновлення у нашому сюжеті. Олександр Черпак, лікар-нейрохірург з Херсону, свою роботу у Хмельницькій міській лікарні розпочав у квітні. Розповідає, завдяки такій співпраці уже мають перші вагомі результати. Даний вид оперативного втручання є доволі рутинним у нейрохірургічній практиці, проте на базі саме міської лікарні воно відбулось вперше. З особливості це те, що під час одного анестезіологічної підтримки відбулося закриття 2 дефектів справа та зліва. Важкі травми голови пацієнт отримав внаслідок падіння з висоти. І хірургам довелося докласти максимум зусиль, аби повернути естетичний вигляд черепа та зберегти мозкову діяльність. З іншої сторони, дефект був доволі низько, і з особливості, що один край цього дефекту проходив під лицевим нервом, і треба було обережно виділити, щоб не пошкодити лицевий нерв, щоб пацієнта у майбутньому достатньо піднімалися повіка, щоб не було птозу, і були, ну, пацієнт міг дивуватися, піднімати брови. Після лікування і реабілітації пацієнт зможе повернутися до звичного життя та роботи. І до мене приходить все до мене приходить, я все згадую і все до мене вертається, я все пам'ятаю. І от зараз мають робити перев'язку мені, от, і слава Богу, що я живу, що я ходжу, що я можу сміятися, а то я був фрукт, овоч. Я вам дякую. Операція минула без ускладнень. Наразі пацієнт готується до виписки. Каже, почувається добре. Прекрасно. Я все пам'ятаю, я говорю, мозок працює, голова працює, все як треба. Як розповідають фахівці, оперативне втручання такого спрямування у Хмельницькій міській лікарні продовжать. Адже медицина не стоїть на місці, зокрема і на місцевому рівні, і навіть під час війни. Випускникам навчальних закладів Хмельниччини, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, із запізненням, але виплатили одноразову державну допомогу. Цього домоглася Хмельницька обласна прокуратура. Державні кошти у розмірі 6 прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку свого часу не нарахувала та не виплатила Меджибіська селищна рада. 80 тисяч гривень не отримали 6 випускників. Справедливості домоглися через суд і ювенальних прокурорів. Наразі діти отримали належне.
Громадська організація «Річки Хмельниччини» запрошує усіх небайдужих долучитися до акції із висадки вільхи. Саме це дерево загальмує ерозійні процеси, сприятиме очищенню води, створить гарні умови для нересту риби та розмноження раків і молюсків. Вільха чорна в умовах зарегульованих річок не відтворюється. Як кажуть екозахисники, ще років 50 тому, коли кожної весни Південний Буг розливався на заплави, вільхове насіння розносилось водою та потрапляло на розмитий водою ґрунт. Тепер у поймі складно знайти хоча б кілька маленьких вільх. Відтак активісти запрошують усіх небайдужих долучитися до акції із висадки вільхи. Саме ж екодіячі накопали деревцят поблизу Південного Бугу і взялися за висадку їх на берегах міського водосховища та уздовж річки Плоска. Вільха природнім способом розмножається тільки там, де є болотні угіддя. От бачите, скільки ми накопали чорної вільхи. Чорна вільха – дуже гарне дерево. Ми набрали також шишечок для того, щоб розмножити їх вдома, про паростки зробити і потім навесні їх посадити. Приєднуйтесь до нашої громадської організації, посадити і зробити наше різноманіття річок більш широким, і щоб дерева росли, і на деревах будуть водитися і живність, і пташки будуть водитися. Побратими із міста Остроленка, що у Польщі, вкотре підтримали Хмельниччину необхідною медичною гуманітаркою. В рамках нещодавно укладеного договору про партнерство до Ізяславської багатопрофільної лікарні передали медикаменти, антисептичні та дезінфікуючі засоби, перев'язочні матеріали, засоби індивідуального захисту та питну воду. Окрім того, у вантажі було й дороговартісне медичне обладнання, яке дозволить поліпшити надання якісних послуг пацієнтам. Серед таких – і місцеві жителі, і переселенці. Підтримуємо один одного. Зараз це дуже важливо. А Перший Подільський продовжує свою роботу, аби ви не пропустили головного із життя нашого краю. На все добре і до зустрічі!